люди, які допомагають іншим, теж виснажуються. Про спеціальну фруктову терапію, яка допомагає відновити сили, будемо говорити з Іриною Дядюшкіною. Це вчителька, методистка, біологиня гімназії номер 3 Дніпровської міської ради, учасниця науково-педагогічного проєкту «Школа вирішення конфліктів в медичній згоди та освітньої програми «Барабанне коло» у фасилітації конфліктів». Пані Ірино, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І ми будемо говорити про саме про те, що допомагає відновити сили тим, хто їх постійно віддає. Ось, прийнято вважати, що психологи якось можуть інакше, мабуть, відновлювати свої сили. Та і взагалі вважається, що ти ж психолог, чому тобі треба? Ти можеш і так жити, так? Ну, тобто, ось є таке, є така думка, є таке враження про психологів, що вони насправді, вони ж такі самі люди, як ми, так, насправді виснажуються. Але чомусь вважається, що лікарі не хворіють, так, а психологи можуть відновлюватися просто самі по собі. Так от, яка була тема і наскільки важливо було розробити саме цю програму, яка могла би допомогти і психологам, і педагогам? Взагалі-то і з психологами, і з педагогами працює те саме правило, яке ми з вами всі вивчили під час локдауну. Надягни спочатку маску на себе, а потім на дитину. Будь-який педагог, будь-який психолог не зможе допомогти іншим, якщо він сам не в ресурсі. Тож, саме проєкт «Медці згоди». Цей проєкт підтримується федеральним урядом Німеччини в межах програми «Громадська служба миру». Саме участь в цьому проєкті дала мені можливість брати участь в цих чудових вечірках, ресурсних вечірках «Фруктова педагогіка». Виявилося це, як завжди, ну, спонтанно. Перша, це навіть не вечірка була, і не оголошували, просто збирались в кінці серпня, це ще до повномасштабного вторгнення. І, ну, звісно, думала, що взяти з собою? Звісно ж, кавун. Да? І кожен учасник брав кавун, потім підтяглись скатертиночки з такою ж тематикою, потім, а давайте вдягнемо щось подібне і так далі. І на сьогоднішній день це вже така більше півтора року підтримка для вчителів, для педагогів, для освітян Дніпропетровщини. Але тут є нюанс, це тільки для учасників проєкту «Митці згоди», який вже працює 5 років з 2018 року. Можна долучитись до цієї програми. У лютому знову буде набір на нові курси. Курси змінюються, але тим не менш, ну, це 100% буде цікаво. І це, ну, таке ком'юніті підтримки, яке нам зараз вкрай необхідне. Це про ресурс, про енергію, про обійми, про коло однодумців, про підтримку, окрім того, що ми ще граючи навчаємось під час кожної цієї вечірки. Ви з собою навіть взяли такий, це мабуть, ківі, так я розумію? Так, це ківі. Фрукт, один фрукт, із да. Фруктів. Так, да, це один з нюансів, знову ж таки, здається, що все, ну, це просто так робиться, але нічого просто так не відбувається. Ну, це, по суті, арт-терапія для кожного учасника. Ти знаєш тематику і маєш підготувати щось для себе, для власної ідентифікації на цій вечірці. Да? Ну, у нас була ніжний абрикос, крайня вечірка 8 липня, і там, власне, в мене були сережки у вигляді абрикосові. Да? Да. Ну, і, звісно, що костюм також був там червоно-помаранчевих кольорів. Ну, а це ківі, да, це темними ночами вишивала, робила. Тобто це також це арт-терапія, про те, що ти думаєш, що тобі вдягти. Це і фототерапія з учасниками проєкту. У фруктовій тематиці так, кожного разу. Так, у фруктовій разу. Тематиці кожного разу. Фрукти да. змінюються, так? Так, так, так. А хто обирає, хто пропонує змінити? В нас є група, і, ну, звісно ж, організатори затверджують, але тим не менш, ну, пропозиції всі відкриті до співпраці і до того, що, власне, вже я так думаю, що фрукти скоро закінчаться, перейдемо на щось інше. Яка мета проєкту взагалі в цілому? Мета проєкту взагалі, проєкт «Митці згоди» – це проєкт, який направлений на вирішення конфліктів творчими методами, що вкрай важливо є і в шкільному середовищі, ну, і, власне, зараз в нашому суспільстві це просто, ну, надважливо. І що ще цікаво, там береться за основу, ми зараз спілкуємось, ми розуміємо одне одного, а там нюанс в тому, що навіть невербальними методами, так як, наприклад, барабанна фасилітація, що можна не знайомитись, але виловити там власний ритм, повторюєте, намагаєтесь таким чином комунікувати одне з одним. Це арт-терапія, це знову ж таки про налагодження комунікації, позитивного мислення без вживання слів, умовно кажучи. Ну, звісно ж, ми можемо це все робити, але тим не менш. Тут головне, що це все відбувається через творчі методи.
Насправді, можливо, такий досвід людям і допоможе, тому що багато хто, опинившись за кордоном, не знаючи мови, міг би використовувати той ресурс, який в нього є, і ті знання та навички, які вдалося здобути тут. І от я думаю, що якраз такі методики і допомагають людям познайомитися і просто не відчувати дискомфорту і дисбалансу, коли ти не знаєш мови, не можеш нічого говорити, але ти якимось чином поєднуєшся з цією людиною. І не можеш адаптуватись в тому суспільстві, да, в тих обставинах, в яких ти зараз є. Я б просто радила всім, в Фейсбуці, в Інстаграмі є сторіночка проєкту «Митці згоди». Просто подивитись, там дуже багато порад про те, як взагалі себе вивести з того стану неприйняття, да, в якому зараз багато людей. Вже триває війна дуже довго, але тим не менш дуже багато людей ще думають, що раз і все закінчиться. Воно не закінчується, це надовго і процес відновлення буде тривалий. А там просто можна взяти дуже багато корисної інформації, фізичні вправи, які можна виконувати, щоб себе підтримати, психологічні практики, інструменти, досить прості інструменти, які можуть допомогти себе ввести в ресурсний стан і не реагувати, скажімо так, гостро на те, що відбувається навколо. Освітяни, так? Саме для цих людей був розроблений цей проєкт. Так, так. Освітяни потребують особливої підготовки саме до таких методів? Чи от чому він для них був спеціально розроблений? Ну і для психологів, так, я так розумію. Так, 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 там дуже багато психологів. Освітяни, причому у нас освітяни, це не йде мова тільки про загальну середню освіту, це і вищі заклади освіти, да, і профтехзаклади освіти. Універсальні методи, вони підходять всім. Звісно, що ми адаптуємо під вік учасників шкільного колективу і під те, власне, яку роль виконує той чи інший учасник проєкту. Якщо це психолог, звісно, він бере більше і обирає майстерку. От якщо говоримо про фруктові вечірки, там вироблась вже така дуже серйозна структура. У нас обов'язково є барабанне коло. Це таке, як привітання, об'єднати, тому що учасники, вони всі в проєкті, але вони кожен раз змінюються, є варіації. А хтось прийшов, хтось не зміг потрапити і так далі. Тому, власне, для того, щоб об'єднати і привітати зі спільнотою. Це обов'язково плейбек-театр «Фарба Фабра» під керівництвом Романа Кандзібура. І це обов'язково майстерки від самих митчинь. Коли ми заповнюємо Google форму на те, щоб приєднатися на вечірку, ми пишемо, а який майстер-клас я можу. Тобто, кожен з учасників проєкту, він унікальний в чомусь, та, що він реально використовує на практиці, тому що ті інструменти, які працювали в офлайн, не працюють онлайн. А нам треба змінюватись і адаптуватись, бо зараз треба дуже швидко бігти, щоб залишатись на одному місці. Тому, власне, ми в колі своїх колег обираємо ті майстерки, які найбільше підходять нам. Це можуть бути трансформаційні ігри, це можуть бути якісь арт-терапевтичні методики. Ми робили колись там ловця снів, здається, да? Де там педагогіка, де що, але тим не менш, це знову ж таки такі ресурсні моменти. Це може бути якісь конкретні педагогічні майстерки, яким чином побудувати структуру уроку, яким чином так, щоб краще спілкуватися. А зараз ще є нагальна така потреба в тому, щоб зорганізувати всіх учасників освітнього процесу, батьків, вчителів, учнів в одне єдине ціле, тому що дуже важко комунікувати. Тому існує окрема школа класного керівника. Пані Ірино, прощайтесь, будь ласка, фрешем. А що ви пропонували? Який ваш майстер-клас був? Мій майстер-клас, я дуже люблю кінезіологічні вправи. Це дуже класно працює, це налагоджує роботу півкуль головного мозку, право-ліво. Да? Ну, можете попробувати для себе, щоб не занурюватись там прямо в повторення вправ. Просто спробуйте почистити зуби іншою рукою, тримаючи щітку, ніж завжди. Спробуйте почитати текст, перевернувши книгу догори дригом. Спробуйте написати текст перед дзеркалом. Да? Тільки ви дивитесь не за ручкою, що ви будете, а в дзеркало, а ще бажано двома руками одночасно, да? І одне і те саме. Ну і плюс ще, це такі майстерки для от такого формату, а те, що стосується більш глобальних таких речей, в нас був форум, він вже неодноразово проводиться в грудні місяці, онлайн міжнародний форум від проєкту «Митці згоди», і там, власне, вже я повністю для своїх колег ділилась своїм досвідом, яким чином можна налаштувати взагалі якісне онлайн-навчання навіть в період
тих умов, які в нас є зараз, які є і проблеми з інтернетом, і проблеми зі світлом, і, звісно ж, і панічними атаками, і всі-всі-всі оці безліч неймовірних проблем, які ми на сьогоднішній день маємо, але тим не менш мусимо адаптуватись. Ви розробили програму, так, щоб можна було, керуючись нею, використовувати все і допомагати ще іншим вчителям також поділитися досвідом вашим власним. Це не прям програма, в мене є свій окремий курс по проєктній діяльності, а це вже більш таке, скажімо, ресурсна така підтримка для кожного вчителя, ті лайфхаки, що я використовую, що працюю. Тому що апробовано дуже багато ресурсів, і щоб вчитель не витрачав час на те, що краще, а що спробувати, а що дати учням, вони можуть взяти готову інформацію і використовувати її в своїй роботі. А насправді зараз багато чого в інтернет, онлайн ми використовуємо, так? А що ви для себе визначили? От що працює на 100%, а до чого краще не повертатися вже? Якщо говоримо про уроки, то є особливість онлайн-уроку під час саме тих умов, в яких ми зараз працюємо. Це мають бути обов'язково емоційний початок, емоційне закінчення уроку. Про емпатію не забуваємо, тому що кожен учень, який приходить до нас на онлайн-урок, ми не можемо йому потиснути руку, ми не можемо його обійняти, побачити в його очах, але ми можемо налаштувати на роботу, хоча б там смайлик покажіть, або реакцію, або повторіть жест, або там повторіть ритм. З ритмами проблематичніше, тому що інтернет, швидкість не у всіх. Це працює 100%, і це має бути, учні мають розуміти підтримку від вас. А далі, звісно, основні моменти уроку використовую і інтерактивні вправи. Learning Gaps – чудовий ресурс, де можна не видумувати велосипед. Там є дуже багато вже готових під кожного вчителя розроблених, готових вправ, які можна використовувати на кожному уроці. І свої відео, і відео моїх дітей. Це не відео від української школи онлайн на 40 хвилин, на 30 хвилин, це дуже довго. Я даю 2 хвилині, 6 хвилині максимально такі відеоресурси, і учням тоді це зрозуміліше. А дуже класно вони сприймають скрайбінги від учнів, тому що одне діло, коли вчитель розповідає, а інша справа зовсім, коли розповідає їх однокласник. Класно. Це, знаєте, дуже добре. Це вже такий сучасний підхід, виходячи з того, що ми вже маємо, так? Так. Досвіду у нас вже достатньо, тому що ми вже скільки років в онлайн займаємося, і не тільки, ми взагалі живемо в онлайн, можна сказати, так? Тобто частина нашого життя у нас офлайн, частина нашого життя, особливо багатьох зараз робота, переходить в онлайн-режим. І також дуже важливо не втрачати ось саме той ресурс, так, не втрачати емоції. От про емпатію ви казали, про те, що дуже важливо, коли ти не можеш наблизитись до людини, коли ти не можеш подивитись її в очі. А ось тут якраз це важливо. Побачити. Так, це дуже серйозна проблема насправді, тому що ми з нашими гаджетами взагалі втрачаємо нашу тактильність. Так? Ми не відчуваємо різні фактури предметів. Що ми робимо? Ми зменшуємо свої природні власні властивості і свої ресурси. З учнями налагодити комунікацію – це насправді дуже складна проблема. Тому що в очі через екран, знову ж таки, ми не можемо наголошувати на тому, щоб всі відкрили. Ми не знаємо, в якому стані зараз учень, де він, в яких умовах знаходиться і так далі. Тобто, це теж такий момент, який треба враховувати, що не треба, щоб всі вімкнули камеру. Це важливо, але тим не менш є нюанси, коли ми можемо більше нашкодити. Тобто ви так обережно зараз ставитеся до кожного учня, так, щоб не нашкодити, не стрес, не зробити йому ще більшого стресу. Звичайно, як які умови і взагалі, де дитина, і чи хоче він зараз, щоб його хтось бачив, насправді. І учень має бути чітко впевнений в тому, що ось він пішов на урок, і за безпеку цього процесу відповідає вчитель. Це і швидка реакція на тривоги, які можуть пролунати, і вони лунають під час уроку. Так? Тобто має бути певний алгоритм дій, і він не має змінюватись від уроку до уроку. А з якою періодичністю бажано проводити саме ось такі активності, про які ми говорили? Так, от ви кажете, буде вже через півроку. Чи цього достатньо, щоб відновити ресурс? Фруктова педагогіка в нас була спочатку
кожен місяць лютого, а потім, от зараз у нас 8 липня була і буде наступна 7 жовтня. Звісно, що я б залюбки і кожен місяць, і ресурс цей, відновлювати його. Це насправді, це про натхнення, це про те, що відростають в тебе крила. Взагалі-то такий наш символ проєкту – це метелик, який нанесе на своїх крилах мир. Я сподіваюся, що чим частіше вони будуть, ці вечірки, тим швидше настане мир в нашій країні. Отримують люди щось таке особливе після усіх активностей, так? Ми знаємо, що ось ви казали, що є організатори, які слідкують за усім процесом, які слідкують за кожним учасником і дивляться, наскільки йому стало краще. Так от, чи можете ви порівняти себе до, наприклад, і після, і що отримують інші учасники цього проєкту? Кожна вечірка відбувається по-різному. Якщо ми говоримо про якісь конкретні та матеріальні речі, сертифікатів не видається. Сертифікати – це окремо. Якщо ви хочете зануритись, пройти повний там курс, у нас були курси «Крила сили», я особисто завершила, це друга хвиля була барабанної фасилітації. І можна долучитись і пройти для того, щоб отримати власне сертифікат, таке, що те, що вчителі розуміють, що це для атестації і так далі. А тут це більше про нетворкінг, це більше про те, що навчаюсь граючись і відновлюю ресурс, граючись з тими людьми, з якими комфортно в колі однодумців. Це завжди про натхнення, це завжди про позитивні емоції, це вибух позитивних емоцій. Хоча, якщо це плейбек театр, то там є місце завжди, де і поплакати, і посміятись, і все. Але, власне, це теж треба, тому що не може людина весь час бути, я така сильна, я все зможу, а десь має бути місце, де ти можеш проявити свої емоції наповну. Чи можете ви потім використовувати ті всі надбання? Можливо, з учнями, можливо, вдома? Звісно, так, звісно. Звісно, це все і використовується. Ти підбираєш щось за себе, що тобі особисто найбільше підходить. І, знову ж таки, те, що допомагає відновити ресурс дорослій людині, не завжди коректно використовувати для дітей. Тому, звісно, тут треба дуже обережно. Головний принцип – не нашкодити. Я вам дуже дякую. Ірина Дядюшкіна сьогодні була на нашій студії, говорила про фруктову таку терапію, яку проходять люди. От винайшли такий спосіб для того, щоб відновлювати свої сили, набиратися ресурсів. Дуже хочеться, щоб більше людей приєднувалися. Можливо, це будуть якісь часткові, так? Тобто всіх же зразу в одне місце не помістиш, але все одно, якщо буде більше людей, то, мабуть, буде більше здоровіших учасників цієї програми і цього проєкту, так? І взагалі тоді в цілому 100%. Ми будемо бачити, що є результат. Дякую. Кожен учасник несе в своє середовище певну інформацію, позитивно заряджену. Так, дуже дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.